Євреї з різних куточків України і світу з'їхалися до Чернівців на семінар, говорили про Голокост, освіту, свободу вибору, а ще познайомили містян з ізраїльськими письменниками, які оспівували столицю Буковини в своїх творах. Ось так у Чернівцях розпочався перший семінар «Лімут». Довіра, безпека, відкритість і свобода вибору – головні меседжі семінару. Освіта і знання про єврейське життя від початку історії до сьогоднішнього дня. Подія дуже важлива, тому що проходить по всьому світу, і для нас дуже важливо, що такий семінар проходить тут, у Чернівцях. Ізраїльським письменникам, котрі у своїх творах розповідали про Чернівці, нашу область, присвятили виставку. Двоє наших земляків, письменники, які прославили в тому числі Чернівці, це Арон Апельфельд і Намі Семель. Знову сьогодні ми повертаємо забуті імена, ми повертаємо славу міста Чернівці як міста купців і митців. На захід приїхав і чоловік Нави Семель разом із дочкою. Всі свої праці вона присвячувала пам'яті про Голокост, про пережите. Ніхто не знає, можливо, вона дивиться на нас зверху. Вона пишалася тим, що я підтримую пам'ять про відомих людей. Єврейський освітній проект «Лімут» завершиться конференцією в Одесі. На захід вже запрошені понад 800 людей з усього світу. Мар'яна Орищук, Володимир Грабчак, Чернівецький промінь.